Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Ірина Марченко, а передовсім про таке. Чорнобаївська лікарня отримала медикаменти від благодійників із 5 країн. Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» відзначило 8-му річницю діяльності. Уманський район та дендрологічний парк «Софіївка» доєдналися до всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Троє черкащан повернулись до рідних у межах великого обміну полоненими. Про це повідомив очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Серед тих, хто повернувся – сержант Аліна Малешко-Габурич, молодший сержант Олександр Притула та солдат Олег Довгань. Нагадаємо, 10 квітня відбувся черговий великий обмін полоненими. Сотні оборонців повернулися додому. Це армійці, прикордонники, воїни військово-морських сил, нацгвардійці. Серед них і оборонці Азовсталі. Захищаючи Україну від російських окупантів, у Бахмуті загинув Андрій Воробкало з позивним «Грек». Він був командиром мінометного розрахунку. Про це повідомив журналіст Андрій Цаплієнко у «Телеграм». За словами Цаплієнка, раніше Андрій жив у Греції, навчав дітлахів східних бойових мистецтв. Сам мав чорний пояс. Молодшого брата Дарія навчав український, щоб той знав свою другу рідну мову, зазначив він. Однак після 24 лютого 2022 року повернувся в Україну захищати рідну землю. Йому було всього 26. Прощалися з героєм у рідних хуторах на Черкащині. Віддати шану греку прийшли сотні людей. Питання щодо Красногірського олійного заводу перебуває на контролі начальника Черкаської обласної військової адміністрації. На цьому наголосив Ігор Табурець. Посадовець повідомив, що у понеділок воно було розглянуте на комісії Міністерства юстиції України. За результатами засідання ухвалене попереднє рішення щодо скасування реєстраційних дій нових власників. Його вже підписав міністр юстиції Денис Малюська. Нагадаємо, 17 березня на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що в селі Антипівка Золотоніського району невідомі зачинили працівників агропідприємства в адміністративній будівлі та зупинили його роботу. Правоохоронна система Черкащини відразу належно відреагувала на ситуацію. До поліції Корсуня Шевченківського надійшло повідомлення про те, що у річці Рось виявили тіло чоловіка. З'ясувалося, що перед трагедією покійний розпивав з двома молодиками на березі алкоголь. Згодом виникла бійка, під час якої 53-річному потерпілому завдали ударів по голові. Потім 25- та 27-річні зловмисники задушили місцевого жителя, а труп кинули у воду. Я його ударив по обличчі. Показуйте як. Правою рукою? Правою рукою. Він лежав, ви йому як нанесли удар? Ну, ногою ударив. Ознак життя якийсь він подавав? Ні, не подавав. Фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за пунктом 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство вчинене за попередньою змовою групи осіб. Затриманим обрано запобіжний захід тримання під вартою. Молодикам загрожує позбавлення волі строком від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. На Одещині знайшли підземний тютюновий цех, який щомісяця давав до 12 мільйонів гривень прибутку. Виробництво організували 46-річний мешканець Черкас та 37-річний одесит, які обрали ділянку у Роздільнянському районі та викопали підвал, а зверху звели будинок. Про це повідомив телеканал «Перший міський». Вхід до незаконного виробництва облаштували через сауну. В приміщенні зробили спеціальний лаз під лавкою для сидіння. А сировину, поліграфію та фільтри спускали вниз на гідроліфті. В цеху можна було виробляти до 30 тисяч пачок цигарок на добу. Бізнесмени встановили автономну дизельну електропідстанцію, щоб приховати великі обсяги споживання електроенергії. А сировину та комплектуючі зберігали в різних населених пунктах Одещини. Чорнобаївська багатопрофільна лікарня отримала медичну допомогу від колег і небайдужих зі Сполучених Штатів, Японії, Німеччини, Туреччини та Франції. Медпрепарати й обладнання для лікування передали волонтери за сприяння Черкаської обласної військової адміністрації. Детальніше у наступному сюжеті. Протизапальні засоби, вітаміни, аптечки лікарської допомоги та багато інших засобів отримала Чорнобаївська багатопрофільна лікарня. Серед медикаментів, які їй надали, багато таких, що потрібні для лікування місцевих мешканців і переселенців. Зараз кількість людей, які звертаються за допомогою, значно зросла. Саме тому волонтерська підтримка є надзвичайно важливою. Така допомога дуже важлива.
не так нашому центру, як нашому населенню, з яким ми працюємо і яке проживає на наших територіях. Ми дуже вдячні за допомогу волонтерам, що вони нам надали таку допомогу іменно сьогодні. Є вітаміни, є харчування, є протизапальні ліки, ліки для внутрішніх розчини. Дуже ми вдячні. Допомогу вдалося передати завдяки роботі гуманітарного хабу «Черкаси». Організацію створено на початку російського вторгнення і з того часу успішно співпрацює з понад 10 країнами. Команда волонтерів взаємодіє з небайдужими людьми в усьому світі і доставляє допомогу тим, хто її найбільше потребує на території області. Сьогоднішня допомога, яку ми передаємо Чернобаївській багатопрофільній лікарні, перш за все, ми її отримаємо від наших партнерів закордонних. Тобто це, дякуємо сьогодні, американській компанії Direct Relief, також посольство Японії в Україні ми дякуємо. Дякуємо турецькій, німецькій компанії і навіть у нас є медикаменти з Франції. Ми навіть співпрацюємо навіть не тільки з країнами, а люди, ось, наприклад, у Франції, в Німеччині. Тобто люди просто навіть з якогось малесенького містечка, схожого на Чорнобай, можуть збирати гуманітарну допомогу і передавати нам її в Україну. Взаємодію між медиками та волонтерськими організаціями налагоджує обласна військова адміністрація. Завдяки роботі волонтерів вдається створювати альтернативні джерела надходження необхідних медикаментів для багатьох закладів області. Адже держава не завжди встигає закривати всі потреби. Це вже вкотре чергова лікарня в нашій області, де є змога допомагати такими самими потрібними речами медичними. І саме ті лікарні, які найменш на виду, це ті лікарні, які на собі несуть навантаження із великою кількістю внутрішньопереміщених осіб і навантаження такого місцевого населення, яким досить далеко добиратися до обласних закладів охорони здоров'я. Тому дуже корисні речі, переконаний, що ми не будемо на цьому зупинятися. Всі отримані препарати будуть надані людям, які їх потребують, безкоштовно. Це питання перебуває на особливому контролі місцевої влади, адже це вже не перший випадок такої допомоги від волонтерів. І за період війни тут розробили спеціальний алгоритм взаємодії з пацієнтами. У нас спеціально створений такий відділ, де ця допомога акумулюється, і потім, відповідно, коли виписується рецепт лікаря, що треба з оцією допомогою, там чітко вказується, що такий-то препарат ЗУМ-допомоги. І людина вже знає, що вона отримує її безкоштовно. Ну і постійно є контроль з боку виконкому селищної ради. Ми періодично дзвонюємо пацієнтів, питаємо, чи ви отримували, чи дійсно така була. От так працюємо. Як країна, яка вже більше року протистоїть повномасштабній військовій агресії, Україна потребує значної медичної допомоги від друзів. І дуже добре, що вони надають її вчасно. Владислав Бедринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Всеукраїнському об'єднанню «Черкащани» 8 років. З нагоди річниці відбулась прес-конференція активу політичної партії. За 8 років діяльності Всеукраїнському об'єднанню «Черкащани» вдалося міцно закріпитися у черкаському політикумі і здобути певний авторитет, про що свідчить кількість депутатів місцевих рад, а також найчисельніша депутатська фракція у Черкаській обласній раді, яку очолює представник Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Анатолій Підгорний. Переконаний, що «Черкащани» – це той формат політичної сили, яка дбає про свої території, дбає про свої місця, дбає про свою область. І в першу чергу, як ніхто, вмотивовані в тому, щоб цей розвиток був не беззупинним і ефективним за будь-яких умов. А умови адміністративної реформи, умови ковіду і умови найстрашнішої війни, яка перейшла в гостру фазу у 2022 році, цьому дали пересвідчитися в цьому. Ми – політична сила від людей. В тому і секрет, пояснюють члени Ради обласної організації. Ще один принцип діяльності – колегіальне управління. Очолює роботу секретар Ради, а членами Ради є найбільш авторитетні на Черкащині підприємці, управлінці, аграрії, освітяни і медики. Подекуди рішення ухвалювати складно, адже всі
люди самодостатні, досвідчені. Але позиція більшості членів Ради – це вердикт по тому чи іншому питанню, пояснює секретар Ради обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Олександр Коваленко. Наразі активна партійно-будівнича діяльність на паузі, пояснює він. З перших днів війни черкащани, кожен на своєму фронті, працюють на перемогу. Зараз війна, ми дійсно прийняли рішення на початку війни не займатися політикою, а не займатися розбудовою партії. Є важливіша справа, всі це ми знаємо, наблизить перемогу, протистояння з Росією. Це, власне, що ми зараз і робимо. Допомагаємо, хто як може, як внутрішньо переселеним, так і нашим бійцям на передовій. Це ви бачите постійно нашою командою, скільки передано автомобілів, скільки гуманітарних грузів було відправлено. Буквально кілька днів тому команда повернулася з Нововоронцовської територіальної громади, якій активно допомагають у відновленні. Продукти харчування, лісоматеріали, водопровідні труби, навіть апарат штучної вентиляції легенів. Загалом три вантажівки допомоги. І це не перше і не останнє завдання, яке виконали члени команди Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» під час війни, підтверджує Олександр Воскобойник. Так як з перших днів, коли треба було виставляти блокпости, як треба було збирати тероборону, от з того ми як почали з першого дня, так ми і не зупиняємося. Я пам'ятаю, да, як ми з Віктором Анатолійовичем перший день на блокпост не повезли плити, а повезли на аеропорт, перекривали, вирішували через губернатора. Да, бо туди вилетів десант, і це все робили черкащани тоді. А на своїх місцях, колеги, що ми тільки не робили, як ми не перекривали аеропорти. І дрова завозили, і курпомети, місцеві злітні посадки. Ми цим жили тоді, і ми зараз цим живемо. У місті Черкаси за стосунки з військовими відповідає ще один член команди Віктор Беззубенко. Я хочу в першу чергу подякувати і закликати до консолідації, до терпіння, до об'єднання. І в нас одна єдина ціль – перемогти жорстокого, підступного ворога. Я дякую колегам, що це все висвітлюють. І закликаю і нашу команду триматися далі. І сам готовий долучитися до інших справ, важливих і відповідальних перед Україною, перед командою і перед тими нашими виборцями, які довірили нам і мандати, і посади в адміністративній системі. Загалом про політичні амбіції поки не думаємо, запевнили представники активу політичної сили. Ми – команда, а гуртом, як відомо, легше долати будь-які виклики. Тому завжди підтримуємо все, що сприяє розвитку регіону, запевнив один з фундаторів Всеукраїнського об'єднання «Черкащани», почесний голова Асоціації незалежного об'єднання сільгосппідприємств Чорнобаївщини Петро Душейко. Ми є політична сила, з якою треба рахуватися. Хоча хочу підкреслити, що коли створювалось і громадське об'єднання, і політична партія, ми ніколи не ставили метою, і більшість наших людей, по-моєму, ніхто не ставив мету конфронтації із владою. Ми ставимо за те, що ми спільними зусиллями, переломлюючи можливості ті, які мають органи державної влади, максимально робити для людей, для населення, використовуючи можливості місцевого самоврядування. І виходячи з цього, і будується робота. Мої колеги сказали, що ми не займаємось політикою. Ну, політиканством не займаємося, я б хотів би уточнити це. А політика, вона, це робота повсякденна. І те, що ми робимо, ну, хочеш, не хочеш. Політика – це така річ, від якої заховатися неможливо. І те, що ми робимо, єдине, що немає політиканства. Тобто все, що робиться, воно робиться без піарів лишніх, без нічого. Робимо свою роботу. При політичній силі активно працює громадська організація, яку очолює лікар Світлана Журба та молодіжна спілка. Загалом майже 5 000 наших земляків з гордістю говорять: «Ми – черкащани». Військові, рятувальники, військова адміністрація та діти садили ліс на Золотоніщині. На ділянці площею 1,4 гектара відтепер ростуть 10 000 сіянців сосни звичайної. Загалом
Загалом у Золотоніській філії Центрального лісового офісу цієї весни висадили вже 76 тисяч сіянців майбутніх дерев на площі 11,4 гектара. За інформацією прес-служби Черкаської облдержадміністрації, у межах програми президента «Зелена країна» нинішньої весни в Україні заплановано висадити 16,9 мільйонів сіянців. Уманщина та дендрологічний парк Софіївка доєдналися до всеукраїнської акції «Зачисти довкілля». До речі, з 1 квітня легендарний парк розпочав свою роботу. На фейсбук-сторінці районної військової адміністрації повідомили, що туристичний сезон у місті стартує з 28 квітня і закликали всіх провести весняну толоку. В Україні стартувала щорічна вже традиційна акція «Зачисти довкілля». Уманський район готується до Великодніх свят. У населених пунктах територіальних громад здійснюються заходи із благоустрою для того, щоб у нашому районі було чисто і красиво. Софіївка вже розпочала приймати туристів поки що на вихідні дні. З Великодня ми плануємо працювати щодня, приймати туристів, запрошуємо всіх. Ну, звичайно, що робіт ще залишилось багато і треба працювати. Додамо, що торік Уманська Софіївка стала членом Асоціації «Європейський маршрут історичних садів». Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Бережімо одне одного, допомагаємо нашим захисникам і захисницям. Борімося, поборемо!